Розпочнемо з того, що справді зараз є найбільш такою яскравою новиною, якою нас лякають навіть росіяни, що, мовляв, застосують ядерну зброю і тому подібне, починаючи від їхніх пропагандистів до, я не знаю, до Медведєва і тому подібне. Вчора в них так трапилася подія. Над Кремлем пролетів дрон, який вибухнув над, це називається, будівля сенатських, сенатський корпус або сенатські збори, я от можу помилятися, ви якщо що, то ви мене поправте. Кажуть, що там знаходиться робочий кабінет Путіна і його кремлівська квартира, і саме там проходило засідання Радбезу, на якому він ухвалив рішення про широкомасштабне вторгнення в Україну. Власне, ваша версія, що відбулося? Тому що, в принципі, є три основні такі походження. Це або Україна, або Росія руками ФСБ, ну або якесь підпілля, про яке говорять буцімто російські опозиціонери. Хоча всі вони мають слабкі сторони і всі вони не витримують критику. Ваша версія, пане Олександре. Ну що ж, так, дійсно. Ну давайте розглянемо кожну з цих версій. Якщо ми кажемо про, наприклад, що це була Україна. Окей, я не виключаю того, що в Україні є можливість нанесення таких ударів. Я не виключаю. Але виникає питання, а навіщо це нам? Ось якщо вибухає якась там нафтова база або нафтопереробний завод, ну тут ще можна якось на цю тему поміркувати, дійсно, який з цього профіт, чи це техногенна катастрофа через, ну, рівень там техніки безпеки, або мабуть там не проводилися регламентні ремонтні роботи, тому і вибухнула якась цистерна. Або яка ємність з нафтою. А з іншого боку, навіщо нам ось це на Червоній площі? Що це нам надає? Які переваги це нам надає? Ми продемонструємо те, що ми можемо це зробити? Ну, такий собі сумнівний елемент. Ми принижимо Росію? Ну, слухайте, ми її принизили вже давно. Ми їх принизили ще 24 лютого 2022 року. Ми їх принизили, коли знищили ракетний крейсер «Москва». Ми їх принизили, коли змусили тікати з північного плацдарму, з острову Зміїний, з Харківщини, з правобережної Херсонщини і так далі, і так далі. Коли ми знищили більшу кількість генералів, яких не було знищено за весь період сучасних війн та конфліктів в світі. Ось це приниження. Ми демілітаризували російську другу армію в світі до рівня другої армії світу з кінця. Навіщо це нам треба? Ну, ось таке питання. Без якогось профіту реального. Продемонструвати, що ми можемо проривати їх протиповітряну оборону? Ну, насправді ми і так демонстрували, що ми можемо це робити. І що їх протиповітряна оборона, вона не працює. Тому, скажімо так, який профіт для України? Питання велике. Але з іншого боку, розглянемо інший момент. Мене дуже зацікавило ось що. Росіяни дуже цікаво, ось так дуже відреагували, ну якось нестандартно на цю подію. Тобто це удар по такому сакральному об'єкту, по якому не наносилось ударів з часів Другої світової війни. Якщо я не помиляюсь, останній удар по Кремлю був у 1942 році. Якщо я дійсно не помиляюсь, і це дійсно так. Але можна перевірити. Тому це фактично... Вони, здається, у себе там на своїх ресурсах писали, що 41-го не бомбили Москву, хоча, та, 41-му, напевно, до Москви не доходили. Можливо, фінська армія, не знаю. Ближче 42-й, якщо, ну, я можу помилятися, але я пам'ятаю, що щось там було у 1942 році саме. Отже, під час ось саме просування до Москви і все таке інше. Отже, інше питання. Якщо відбулася така подія, як ви відреагуєте, якщо ви її планували? Тут дуже цікавий момент, це вже стосовно щодо версії, що це могло бути заздалегідь якось організовано саме Росією. А насправді, якщо ви дійсно це планували,
то ви, відповідно, під щось це планували. Наприклад, під якийсь масований ракетний удар по Україні, по Верховній Раді, або по Банковій, по Офісу Президента, можливо, так. Але що ми побачили цієї ночі? Ми побачили те, що по території України було нанесено удар дронами камікадзе, Шахет-136, нальот. Не такий, щоб масований, прям такий нальот. В першу чергу він був спрямований на Одесу та Одеську область. І, до речі, він мене особисто взагалі не здивував, бо ще декілька тижнів тому я попереджав, що зараз ми помічаємо системність нальотів дронів камікадзе саме на Одесу. І треба бути обережними на початку травня. Кожні приблизно 2-2,5 тижні вони здійснюють ось такі нальоти. Отже, той нальот, що відбувався, він фактично в якомусь сенсі був навіть запланований. Він 18 шахедів, я просто для наших глядачів, хто раптом не знає, 18 шахедів було запущено на Одесу, 15 з них збили. Над Києвом повідомлялося, взагалі всі шахеди збили. Загалом 24, здається, цифра загальна. Отже, і виникає ось таке питання, що це було? Це була реакція? Ні, це було насправді ось такий шок і здивованість внутрішній для саме російського керівництва, що це відбувається. І вони були не готові відповідати якось агресивно, як вони говорили, на ось цей удар. Що це був за удар? Такий виходить, що України? Ні, знову ж таки. Починається дуже цікава історія. Ще учора такому виданню, як Financial Times, дав інтерв'ю такий собі діяч, як Руслан Пухов. У нас в Україні його погано знають. У нас краще знають Скабєєву, Кисельова, Соловйова, усіх-всіх знають. А от Руслана Пухова знають люди, які займаються саме контрпропагандою. Ну, тобто, їх таку особистість знаю я. Тому що я з 2014-го займаюся саме контрпропагандою в інформаційному просторі. Руслан Пухов – це офіцер російського ГРУ ГШ ЗСРФ, діючий офіцер, тобто ГРУ, який займається пропагандою в експертному середовищі. В нього є своє видавництво, він голова досить такого цікавої організації по вивченню саме стратегічних загроз і таке інше. Він директор Московського центру аналізу стратегії і технологій. Така назва досить така велика, але який сенс цієї структури? Він фактично займається тим, що він керує мережою західних експертів та аналітиків проросійського формату. Тобто, скажімо так, мережою агентів російської пропаганди Кремля в США, в Європі і так далі. І ця людина, яка фактично є представником ГРУ російського, він робить виданню Financial Times, яке, ну, дивно. Я знайшов його фотографію, це він, я так розумію, так? Так, саме так. Саме ця персоналія дає інтерв'ю Financial Times, яка, ну, здається, повинна знати про бекграунд Руслана Пухова. І он в своєму інтерв'ю каже, що насправді та БПЛА міг бути, його могли запустити і не з України, а з території Російської Федерації, з Московської області. Тобто так несподівано виникає ось такий фінт, дуже цікавий. І тут цей фінт дуже класно, ось так концептуально він вкладається ось у що. Майже кожна говоряща голова, майже кожен пропагандист, військовий кореспондент, так званий воєнкор і так далі, на Росії. Вони підшефні, вони мають керівництво з боку тієї чи іншої силової структури. ГРУ, ФСБ, СВР, зовнішня розвідка Російської Федерації і таке інше. Усі ці структури, вони мають свої усі говорящі голови. І Руслан Пухов в даному випадку, він казав про те, що казали саме в стінах ГРУ та Міністерства оборони Російської Федерації. Це було внутрішній пуск. До того ж, він був здійснений так, що його не змогли дійсно якось зупинити
ті засоби протиповітряної оборони зафіксувати, які знаходились біля Москви. Ну, тобто ми також розуміємо, що це дискредитація ППО. Отже, що це було? На фоні того, що, до речі, у той самий день, коли Євгена Пригожина запитали, як він відноситься до удару по Кремлю, він що казав? Я не знаю, що то було, мабуть, якась блискавка, мені головне, щоб були снаряди. Ось це ставлення до сакрального об'єкту від Пригожина. А хто такий Пригожин? Пригожин – це фактично людина ФСБ. Так як і ПВК «Вагнер» є основним конкурентом Міністерства оборони Росії, саме як гібридна силова філія ФСБ. Ви ведете до того, що це зробило, можливо, ФСБ для того, щоб перебрати для себе зараз контроль за операцією, за діями в Росії від силовиків, від Міністерства оборони, правильно? І продемонструвати, наскільки Міністерство оборони Російської Федерації нікчемне і нездатне не те, щоб навіть а щось здійснювати в зоні бойових дій, а навіть захистити президента Росії. Цікаво, до речі, ця версія навіть на фоні того, як, згадайте, як було з Кримським мостом. За його цілісність відповідає ФСБ. І коли відбувся вибух, коли цілий проліт знесло з Кримського мосту, тоді ж відбулися перетрубації, військові забрали на себе управління, і, вочевидь, ось ця от конкуренція між органами силовими в Росії, вона продовжується, якщо припускати таку от версію. Хоча, до речі, я ще сьогодні слухав коментарі Conflict Intelligence Team, вони, розбираючи ось цей приліт по вежі Кремля, говорить Руслан Лівієв, зокрема, оглядач, він говорив, що це схоже на дрон літакового типу, тобто це не такий безпілотник, який горизонтально піднімається, а саме як літачок він виглядає. Відповідно, для нього, наприклад, для нього, відповідно, потрібно або катапульту, щоб запустити, або якесь летовище, звідки він буде злітати. Більш того, Руслан робить припущення, що, дивіться, ну жодної камери руху цього дрона, ніхто не зняв його ні на фото, ні на відео, Москва, це ж багатомільйонне місто, ніхто не запідозрив нічого, що щось недобре летить у повітрі, плюс воно напичкане камерами спостереження. Це по історії вбивства Німцова, от помітно, і пам'ятаємо, ми як все, от просто покроково можна було встановити, як підрив врешті-решт ось цього Владлена Татарського, так званого воєнкора російського у Петербурзі, все по кроках можна було встановити по камерах, там де вони не були відключені. А тут немає цієї от покрокової встановлення, де ж летів дрон, звідки він був запущений, на наступний день знайдені люди і тому подібного, цього всього немає. Відповідно, постає багато питань, що вочевидь це відбулося запуск десь, можливо, навіть, як ви кажете, з-під Москва або в межах Москви, і кимось, хто міг приховати, замести за собою сліди. Це не я кажу, до речі. Це не я казав. Я цитував саме представника ГРУ, який не просто так це ретранслював Financial Times. Треба розуміти, якщо ти треба розуміти, як працює загально розвідка російська, військова розвідка, внутрішня, зовнішня і так далі. Є дві категорії ось таких діячів. Перша категорія – це ті, які виходять на пенсію, і якщо їм дається дозвіл, вони розкривають свою особистість та стають говорящими головами, тобто експертами, наприклад. Таких багато на сьогодні експертів Росії, умовно, які виконують такі функції. А є ті, які є діючими офіцерами. І небагато хто з них має ось такий дозвіл давати інтерв'ю, щось коментувати і займатися ось такою публічною діяльністю. Тобто треба розуміти, що якщо Руслан Пухов, якщо він є діючим офіцером ГРУ, якщо він отримує такий дозвіл, то він говорить не те, що він думає, а він говорить те, що необхідно тій структурі, на яку він працює. Тобто те, що він казав, це саме ті думки, які зараз присутні в ГРУ та безпосередньо на Фрунзенській набережній, не тільки на Гризодубовій, а й в Генштабі ЗСРФ.